Близько 12-ї години під стінами облдержадміністрації почалася акція «За живу школу». Григорій Недолуга, батько трьох дітей, ініціатор проведення акції у Луцьку, каже, виступає проти дистанційного навчання. Сидіти через онлайн, я не вважаю це правильним. Кожна дитина, вона по-різному сприймає матеріал, її треба допояснювати. В дистанційній освіті нема поняття «зрозумів, не зрозумів». Тобі виклали, іди учи. А вчити хто має? Батьки мають вчити чи як? На акцію «За живу школу» прийшов із мамою учень Тимофій Ришко. Каже, мама не могла йому завжди пояснити матеріал, онлайн-навчання не сподобалося. Я зрозумів, що в школі краще, там нам більш пояснюють, викликають до дошки і кажуть, щоб ми розв'язали якийсь приклад, щоб ми зрозуміли, як його розв'язувати. Навчання у школах і університетах повинне бути наживо, говорить мама Вікторія Безух. Дітки мають навчатися в школі, мають спілкуватися, мають здобувати знання з книжок, спілкуватися з вчителями, гратися на перервах. Я бачу те, що немає ніякого толку від того, що він вчиться вдома. Мамі тяжко, він маму не вас приймає як за вчителя, і виходить сварки вдома, бо ми не хочемо того вчити, ми не хочемо те читати. І виходить, як наслідок, що за півроку дитина досі не розвивається, як треба. Дитина тих самих 8 років, він не розуміє, чому йому треба сісти перед комп'ютером, так, і дивитися от онлайн вчительку, і от їх там 36 віконечок, так, і вона оцим все пояснює. Це дуже тяжко. Зважаючи на продовження карантину в державі до 31 серпня, напрацьовують кілька варіантів навчання із 1 вересня, каже начальниця управління освіти і науки облдержадміністрації Людмила Плахотна. Матимемо зони, 4 зони: червона, зелена, оранжева, усі там жовта. Відповідно, кожна зона буде мати інші підходи. Тобто це буде ситуація, яка нагадуватиме нам карантин, кожногорічний карантин, пов'язаний з грипом, кором і іншими захворюваннями. Та зона, яка буде червона, буде навчатися з елементами дистанційної форми навчання і не тривалий час. Акція тривала 2 години. Учасники передали звернення до президента і міністра охорони здоров'я через облдержадміністрацію з проханням не розпочинати новий навчальний рік з дистанційною формою. Оксана Євпак, Петро Потієвський, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.